Ні тарифному геноциду. Під таким гаслом пройшла акція протесту у Кропивницькому. Близько 200 людей зібрались під стінами облдержадміністрації. Хотілося б нагадати нашій владі про те, що ми, громадяни, маємо установчу владу в цій державі. Мітингувальники обурені тим, що тарифи ростуть під час карантину, а заробити гроші в умовах пандемії складно. Тому й сплачувати за комунальні послуги не в змозі. Ви знаєте, мені пенсія 200, а я за комуналку заплатив 300. А де я остальные взяв? Бутылки собираю, хожу. Пенсія все уходить на комунальні услуги. Представьте, що робиться на Україні? Бардак. Я одно говорю, 3500 газ більше не должен стоїть. Зараз пойдіть в магазин, хліб дорожає, все дорожає, тому що газ дорожає, вода дорожає, електроенергія дорожає. Тому що демократія. Ви поняли, в чому смисл? Чиновники, на думку мітингувальників, не дотримуються обіцянок даних народу. Натомість і самі протестувальники вирішили на годинку порушити правила локдауну. Страшно й далі так жити, вибачте мене. Одне другого вже стає не кращим. Уже не знаєш, що краще. Чи вже от того, ковіда в яму лягти, чи от того, що тебе кредитори і оці всі газові і різні служби візьмуть за одне місце. Основна вимога містян – урегулювати тарифи на підставі прожиткового мінімуму, а не середньої заробітної платні. Відповідне звернення планують подати до міськради та облдержадміністрації. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Мітингували проти підвищення тарифів на комунальні послуги і жителі Олександрії. Зібралися учасники протесту під стінами міськради. Вимагали, аби депутати прийняли рішення звернутися до президента та інших владних структур країни з вимогою скасувати зростання тарифів. Очільник Олександрії Сергій Кузьменко запевнив мітингувальників, зробить усе від себе залежне, щоб донести позицію людей вище. На найближчій сесії міської ради запропонуємо депутатам звернутися до президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради щодо неприпустимості зростання цін на постачання і розподіл електроенергії та природного газу. Я не за політику, я за людей. Безкоштовно тестуватимуть на ковід освітян у Кропивницькому. Це один із заходів п'ятирічної програми «Здорове місто». Проводитимуть обстеження педагогів згідно з графіком у першій поліклініці на Габдурахманова. На це планують виділити 800 тисяч гривень. Плануємо максимально обстежувати відповідно до порядків і так само залучати до добровільного ІФА-тестування на ковід. Даний метод обстеження дасть змогу нам виявити або ознаки перенесеного захворювання, або наявність гострого періоду коронавірусної інфекції. На сьогодні складаються персональні списки поіменні педагогічних працівників, які будуть підлягати даному виду тестування. Також в рамках програми передбачені одноразові виплати медикам, які захворіли на коронавірус. Окрім цього, розглядають інший варіант – страхування медичних працівників. Передбачається саме страхування медичних працівників на випадок захворювання коронавірусною інфекцією. Порядок буде доопрацьований і затверджений виконавчим комітетом. Буде чітко визначена сума страхування. На сьогодні орієнтовно програмою передбачається порядка 3 мільйонів. Зробити флюорографію дитині у Кропивницькому за направленням від лікаря ніде. З такою проблемою зіштовхнулася мати 15-річної Ксенії Євгенія Захарченко. Жінка говорить, послугу намагалися отримати в поліклінічному відділенні номер 5. Ми піднялися на 7-й поверх, зайшли туди і пан, який не представився, хто він такий, сказав, що він нас обслуговувати не буде, оскільки нам немає 18 років, дитині немає 18 років. У медзакладі зазначили, обслуговувати пацієнтів можуть лише з 18 років. Тому що наш заклад має ліцензію після 18 років обслуговування. Зробити флюорографію у дитячій міській поліклініці теж немає можливості. Відповідне обладнання у закладі не передбачене. В дитячій поліклініці робиться рентгенографія. Апарат, рентген-апарат у нас. Флюорографія робиться во взрослих поліклініках дітям, підросткам з 15-літнього віку. Там дуже більша лучова нагрузка по сравнению з рентген-апаратом. А от у дитячій обласній лікарні таку послугу пацієнтам надають лише за направленням від педіатра їхнього закладу.
Ми проводимо без обмежень віку в межах педіатричної категорії хворих, статури і інших потреб. Рентгенологічне дослідження проводиться лише при наявності направлення від лікаря нашої лікарні, тому що ми впевнені в такому випадку, що це дослідження обґрунтоване. Без обґрунтування з діагнозами обстеження чи профілактичне обстеження рентгенологічні дослідження не проводяться. Якщо з району десь далеко приїхали, ми нікому не відмовляємо. Після суперечок з лікарями доньці Євгенії Захарченко знімок в поліклінічному відділенні номер 5 таки зробили. У будь-якому випадку, побігавши по поверхах, ми таки змогли добитися. Якби дитина пішла сама або пішла інша людина, яка не така прискіплива, як я, людина послугу не отримала. Про неправомірні дії працівників медзакладу жінка направила скаргу в управління охорони здоров'я Кропивницької міської ради та Національну службу здоров'я. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху встановили у Кропивницькому. Їх закріпили на вулицях Холодноярська, Полтавська та Яновського. Наразі комплекси налаштовують, тому працювати деякий час вони не будуть. У нас іде процес, так би мовити, не те, щоб легалізації цих камер, але доведення роботи цих камер до рівня, на якому на законодавчому рівні, щоб вони фіксація цих правопорушень проходила через всі суди і вона була законна. Пониження температури, яке очікується вихідними, може призвести до збільшення кількості пацієнтів з переохолодженням, застерігають лікарі. Аби уберегти себе, радять вдягатися тепло, не забувати про шапку та носити одяг у кілька шарів. Тканина має бути натуральна. Взимку краще зігріють рукавиці. Вони ефективніше зберігають тепло рук, ніж рукавички, оскільки окремо пальці швидко замерзають. Також варто приділити увагу своєму раціону, каже лікарка Олена Баранова. Натомість від алкогольних напоїв краще відмовитись. При вживанні цих напоїв відбувається суб'єктивно відчуття тепла людина іспитує, а при в організмі відбувається спазм судин мілких, що сприяє переохолодженню в подальшому. Зимою дієти дотримуватися якихось схем схуднення не бажано, тому що недостаток енергії в організмі. За даними синоптиків, 16 січня очікується хмарна з проясненнями погода. Істотних опадів не прогнозується. На дорогах ожеледиться. Вітер західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів морозу, вночі 12-17 градусів нижче нуля. У місті Кропивницький температура повітря в день коливатиметься від 9 до 11 градусів із позначкою мінус, вночі 13-15 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складає 14 мікрорентген на годину.